Учасники зимової експедиції працювали на глибині від 6 до 10 метрів біля причалу номер 11 та поблизу громушеної балки на Хортиці. Температура води плюс 1 градус. Вчені промоніторили залишки трьох суден – торгову плоскодонну барку періоду кінця 19-го, початку 20-го століття довжиною в 15 метрів і два об'єкти 18-го століття. Це така безконтактна експедиція, безконтактні підводні дослідження з великим таким обсягом робіт, пов'язаних з фотофіксацією. Тобто це робота, перш за все, кіно і фотокамерами. Кожен об'єкт фотографується до, можливо, більше тисячі разів. Складаються тривимірні моделі, і потім ми маємо об'єкти вже у цифровому вигляді. На дні Дніпра залишається велика кількість суден, що відносяться переважно до трьох історичних епох, розповів керівник експедиції гідроархеолог Дмитро Кобалія. Це слов'янські довбанки епохи раннього середньовіччя 10-11 століття, військові кораблі періоду російсько-турецької війни першої половини 18 століття і плоскодонні баржі і барки початку 19 століття, коли створювався дерев'яний торговий флот. Саме ці пам'ятки, а їх поблизу Хортиці більше десятка, і є основними об'єктами підводних досліджень, підкреслив вчений. Потім на підставі всіх цих матеріалів ми працюємо вже в научному плані, а також виробляємо пакет документів для занесення об'єктів в реєстр нерухомих пам'яток України. Ця експедиція зимова, її задача полягає в тому, що почати вже ставити пам'ятки, які виявлені, ставити їх дійсно на державний облік. Це перші спроби якраз оформлення, це вже на державному такому рівні тих пам'яток, які ми вже знаємо. І паралельно йде пошук, фіксація нових об'єктів, які, безумовно, Дніпро подарує ще в майбутньому досить багато. У старому річищі Дніпра знаходиться і найбільш давня знахідка – човен скіфської доби, що датується 3 століттям до нашої ери, розповів директор заповідника Хортиця Максим Остапенко. Але для його дослідження необхідні значні кошти. За словами директора, кожна підводна експедиція потребує від 50 до 100 тисяч доларів. Після підняття об'єктів на поверхню розпочинаються надводні реставраційні роботи. Як, наприклад, зараз реставрують лафет козацької доби, що підняли торік 24 листопада. Дерев'яна деталь, яку треба зберегти, вона поміщається в спеціальний короб, в якому при дуже низьких температурах, мінус 18, мінус 20 градусів, вода випаровується, при цьому не пошкоджується сама деревина. Це сучасна технологія, і ми фактично вперше будемо працювати з подібним об'єктом. Цей короб, в якому буде цей процес відбуватися, буде вже дороблений, і ми покажемо вже, як це буде практично застосовано на прикладі цієї конкретної пам'ятки. Наступний етап у роботі цьогорічної експедиції – наукові дослідження зібраних матеріалів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.